надійшла пропозиція від міста Мангайм, з яким ми також ведемо перемовини, намагаємося, ну, скажімо так, є передумови для створення партнерських відносин, це місто Мангайм в Німеччині. І одним з перших проєктів, які німці запропонували нам, над якими запропонували нам спільно попрацювати, це організацію снігоприбиральної служби в місті Чернівцях. Вони таке роблять разом з Кишиневом. Кишинев також місто-партнер Мангайму і наше місто-партнер. От спільно будемо, скажімо так, вивчати досвід і німецький, і вже, скажімо так, більш до нас наближений кишинівський, обіцяють допомогти, в тому числі і матеріально. І крім, скажімо так, технічної підтримки.